Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 6 обслуговує близько 60 тисяч жителів Заводського району Миколаєва. Підпорядковує 8 амбулаторій. Надає медичні послуги першого та другого рівня. Тетяна Тимошенко прийшла сюди на прийом до сімейного лікаря, з яким уклала декларацію. Говорить, загальні біохімічні аналізи крові на гепатит та кардіограму здавала за направленням лікаря безкоштовно. Тільки записується, ждеш чергу, якщо там на біохімії, наприклад, аналізи здати, треба, ну, там черга, треба якийсь час зачекати і безкоштовно це все здається. І аналізи, які там крові буваєш для контролю, здаєш для контролю, тому що, ну, бувають деякі показники нижчі норми, для себе, для контролю записуєшся і здаєш безкоштовно все. Первинна медична допомога у будь-якому медичному закладі передбачає наявність сімейного лікаря, терапевта, педіатра. Вторинна – обстеження у вузькопрофільних спеціалістів. Медичні послуги на обох рівнях можуть бути безкоштовними. Пацієнт має дотримуватись алгоритму, який передбачає отримання направлення у сімейного лікаря до спеціалістів, говорить сімейна лікарка Лариса Челенгірова. Кожна людина, як приходить, ми відразу з нею спілкуємося і бачимо, який спектр обстежень їй необхідно. Є деякі пацієнти, які, наприклад, кожу, а я хочу зробити МРТ або КТ, МРТ грудної порожнини. То в такому випадку потрібно це обстеження не просте, воно несе своє рентгенологічне навантаження на пацієнта. Тому ці всі обстеження повинні здійснюватися за показаннями. Вони не можуть проходити просто. От захотіла людина і зробила. Пацієнт, який хоче пройти обстеження у вузькопрофільних спеціалістів за власним бажанням, за усі послуги має заплатити самостійно, говорить начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Справа в тому, що з бюджету держави ніколи фінансування медицини не було 100%. І завжди частина всіх послуг лягала на плечі пацієнтів. Для того, щоб пацієнт був інформований про те, скільки він платить, за що він платить. Раніше всі ці оплати вони були неофіційними або вони були на рахунок неофіційними лікарю, там, тому, хто виконував цю послугу, або це була оплата така в касу, як вигляд благодійної допомоги. Сьогодні ситуація кардинально помінялася і в медицині, триває реформа другого рівня надання медичної допомоги. Тарифи на такі послуги у закладах формують самі, враховують кваліфікацію та категорію лікарів, оснащення та інше. У Миколаївській міській раді їх затверджують. Гроші, отримані від платних послуг, йдуть на рахунок лікувального закладу. Їх можуть застосовувати на виплату заробітної плати лікарям та медперсоналу, покращення матеріально-технічної бази закладу тощо. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.